Це гематологічне відділення Тернопільської міської дитячої лікарні. За словами завідувачки відділення Людмили Рудько, зараз тут лікуються 22 дитини з області. Вона розповіла, для чого їм візки. 5 років тому нам батьки зробили таку саморобну каталочку, але вона часто ламалася, і відповідно ми руками носили вручну, переносили дітей. Це було некомфортно, як для пацієнтів, так і для медперсоналу, звичайно. Ну і в першу чергу ми турбуємося про маленьких пацієнтів, враховуючи їхню тяжку хворобу. У процесі лікування батьки перебувають з діточками 10 або 11 місяців тут. Їм дуже часто проводять люмбальні пункції, стернальні пункції. І відповідно після пункції ми повинні їх доставити в палату. І це дуже зручно, тому що ми на каталці можемо їх спокійно транспортувати. Вони можуть навіть 2 години, які вони повинні перебувати, 2 години перебувати на каталці, аж потім ми їх можемо перекласти на ліжко. Головний лікар міської дитячої лікарні Андрій Артемович каже, обладнання у відділенні треба оновлювати. Ми маємо це обладнання і воно, можна говорити, є в достатній кількості, але воно зношується. Розумієте, йде питання, що завжди знайдеться місце новим речам, які нам чи ми придбаємо за участю міської ради підтримкою, можливо, щось самостійно вдається. Благодійники дуже багато роблять і те, що ми обновлюємо, то це лише підтягує нас до тих стандартів світових. Коли ніхто не чекає, коли апаратура чи обладнання вийде повністю з ладу, це тягне за собою певну небезпеку. А коли в міру того, коли воно є можливість обновити, з'являється нове, ми його з радістю можемо надати людям, а це старе, що є, будемо берегти. Придбали візки у Полтаві, каже співорганізатор Віденського балу у Тернополі Володимир Уруський. На закупівлю і транспортування обладнання до Тернополя витратили понад 20 тисяч гривень. Ми плануємо і далі співпрацювати з цим медичним закладом, з тим, щоб допомогти їм, ну, якщо не в лікувальній справі, то принаймні з точки зору полегшення виконання лікарями своїх функцій, а також полегшення перебування дітей, важкохворих дітей у гематологічному відділенні міської дитячої лікарні. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.